Це Ічері Шехер або Старе місто. Звідси почалась історія сучасного Баку, столиці Азербайджану. Через Ічері Шехер проходили каравани торговців, які везли товари великим шовковим шляхом. Тут швартувалися кораблі, що перевозили товари зі сходу на захід. А якийсь час Ічері Шехер був столицею держави Шерваншахів. Держава Шерваншахів існувала із 6 по 16 століття. Баку завжди був для неї важливою фортецею. У 12 столітті після руйнівного землетрусу Шемахи-Шерваншахи вирішили перенести столицю в Ічері-Шехер. Чому? Тому що Баку вже був великим торговельним центром. Вулиці та стіни старого міста зберігають пам'ять про багато історичних подій. Згідно з християнською легендою, тут стратили святого Варфоломія, одного з апостолів Ісуса Христа. Ічері Шехер пережив арабський халіфат, а в епоху Чингісхана бачив біля своїх стін монголів. Фортецю також штурмували іранські шахи та війська Російської імперії. Під час нафтового буму, що тривав із середини 19-го по початок 20-го століття, Баку почав розростатися. Саме тоді з'явилася назва Ічері Шехер. У місті збереглися мечеті, караван-сараї та лазні. У деяких стародавніх будинках відкрилися готелі, кафе, ресторани та музеї. Найважливіші пам'ятки Ічері Шехера – палац Шерваншахів, дівоча вежа та мечеть Мухаммеда. Це архітектурні об'єкти світового значення. Палацовий комплекс Шерваншахів дивує туристів пишнотою, тонким різьбленням по каменю, кам'яним орнаментом та ефектом легкості, який виникає через чергування вертикальних і горизонтальних ліній. Дівоча вежа – символ Баку. Про неї складено кілька легенд. Одна з них розповідає, що з вершини вежі царська дочка кинулася в море, щоб не виходити заміж за нелюба. У середньовіччі дівоча вежа була частиною фортифікаційних споруд та виконувала оборонні функції. Тому розумніше трактування назви ґрунтується на тому, що за часів воєн вежу жодного разу не захопив противник. Оскільки вона була непереможною, її називали дівочою вежею. Це був символ неприступності. У старому місті також є 29 історичних пам'яток національного значення. Хоча Ічері Шехер схожий на великий музей, тут живуть люди. Більшість присвятила себе творчості. Мір Теймур Мамедов має одну з найвідоміших майстерень. Скульптор каже, що місцеві жителі – одна велика родина. Ми маємо прислів'я «близький сусід кращий за далекого родича». В Ічері Шехері традиції – це неписаний закон. Якщо я бачу, що дочка чи син сусіда у важкій ситуації, то маю допомогти. Я ніколи не пройду повз, сказавши, що це не мої діти. У нас такі традиції. Ічері Шехер також славиться ресторанами, де подають страви національної кухні. У 2000 році старе місто Баку стало першим об'єктом в Азербайджані, унесеним до списку світової спадщини ЮНЕСКО.